Слава Україні, ставте лайк, коментар, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Збройні сили України знищили рідкісний російський мобільний зенітно-ракетний комплекс ГИБКС на Авдіївському напрямку, як показано на відео, опублікованому в Твіта. На записах видно, як броньований автомобіль, імовірно, тигр М, розташовується з комплексом керованого озброєння. Важливо зазначити, що комплекс протиповітряної оборони ГИБКС є рідкістю у складі сухопутних військ Російської Федерації, оскільки він пройшов армійські випробування тільки у 2019 році. Цей комплекс складається з кріплень для транспортно-пускових контейнерів проти зенітно-ракетного комплексу ІГЛА С, Стрела та Верба, а також має оптико-електронну систему виявлення повітряних цілей і можливість стріляти під час руху. Для покращення виявлення цілей використовується самохідна радіолокаційна станція 1 Л-122 Гармонь, яка може виявляти цілі на відстані до 80 кілометрів та на висоті до 10 кілометрів. Хоча не підтверджено офіційно, за непідтвердженою інформацією комплекс був введений на озброєння сухопутних військ так званої Російської Федерації у 2022 році, що передувало повномасштабному вторгненню РФ в Україну.